кусочки у мене з коринкою. Ви будете купатися? Пропхни, не бійся нічого не буде. Вже купались. Коли так став? Коли коштову, так. Так. А що такого? Ну, я знаю, що такое? А такое, що ти зараз протрезвієш. Такое. Може бути. Може бути. Нужно. Прийдеш в себе. Бо щось ти розійшовся, хлопче. Ну ви... Ці дні не пив нічого, а це випив називається. Ти ж бачиш, не пив? Ви що? Да, а позавчора до 4 утра хто з ким пив? Я з тобою чи ти зі мною? Ні, так то... З твоїм братом, Джиганом? Ні, взагалі, я не брат. Що ти до 4 утра з нею пив. Да. Джигана. Ну. Я, Джиган і вона. Да, а Ольку де? Угу. І Ольга. Ні, а потім пішла спати. А ти Аньку забула? А, він ж рівнує, я все, все рівнує, де ти був? Тут все чітко. Вітаха, тут все чітко. Забирай. Замерз, забирай. І ти замерз. Я тобі замерз. Ну що так, прийшло? А що таке? Пройде. Воно пройде, не це не застряла ця кістка. А що там? Кістка. Косточка застряла. А ласти їсть, друзі? Ласти. Нема. А маска? Сітє власти, ти так боїшся купатися. Сітє власти. Маска. Я на самом деле, я вообще не боюсь. Если не надо, я так поплыву, что ёлки-палки. Да? Если надо, а коли це мало? Мы уже бачили. Просто холодно. Мы уже бачили 5 часа. Товарищ капитан, а маска есть?